За крок до фіналу у Києві відбувся другий кастинг на міжнародний фестиваль «Татлисєс». За місце у фіналі змагалися вихованці Кримсько-татарського культурно-освітнього центру «Кирим-Айлісі». Тож, хто потрапить на головну сцену фестивалю і чим вражали учасники, розкаже наша Мілена Амеді. Дев'ятирічна Мір'єм займається кримсько-татарськими танцями 4 роки. Участь у «Татлисєс» бере не вперше. Цьогоріч підготувала танок «Агир аве хайтарма». Я прийшла на «Татлисєс», тому що хочу стати хореографом. «Татлисєс» – це один із щаблів у моїй кар'єрі. Мрію доньки усіляко підтримують батьки. «Татлисєс» ми знаємо, дивимося по телевізору, тому дуже хотілося цього разу, аби вона станцювала в дуеті. Мілек наймолодша серед учасників. Участь у відборі «Татлисєс» бере вперше. 2 роки ходжу на уроки танців, дуже люблю танцювати, тому захотіла взяти участь. Пробитися у фінал престижного фестивалю – неабиякий успіх, тому учасники ретельно готуються до відборів. В другому столичному кастингу взяли участь більше 40 дітей. Деякі підготували по 2-3 номери. Я хотіла показати, як я співаю, танцюю. Наш перший танок – Кирим Гузелігі, другий – Хайтарма. Я дивився, потім захотів взяти участь. Для батьків важливо, що такі заходи підтримують інтерес дітей до рідної культури і не дають втратити зв'язок з батьківщиною. Дуже хотіла взяти участь, тому ми простягли їй руку та привели сюди. Ми дуже щасливі, що тут для дітей є можливість показати свій талант. Ми дуже раді. Члени журі зізнаються, обрати найкращих серед учасників надзвичайно важко. Всі діти достойні фіналу. Усі діти дуже стараються, вони чудові і талановиті. Всі намагалися показати свої здобутки, і дуже важко обрати серед них. Сподіваємося, більшість тих, хто сьогодні бере участь у конкурсі, ми побачимо на концерті «Татлисєс». Кастинги до фіналу «Татлисєс» вже пройшли на Херсонщині, в Києві та в окупованому Криму. Відбори пройдуть і в інших країнах, зокрема в діаспорах Литви та Туреччини. Фінал фестивалю відбудеться в червні. Мілена Амеді, Ислям Пінка, Заман, АТР.